30 грудня. 1264. Вірогідний день смерті короля Данили Галицького. Він народився у 1201 році і був старшим сином князя Романа Мстиславича, який зміцнив князівську владу та створив Галицько-Волинську державу. По смерті батька Данилі довелось довго боротися за владу. Час його правління став періодом економічного, культурного та політичного посилення Галицько-Волинської держави. У 1253-му він був коронований легатом папи Римського, який привіз корону, а також папську буллу, що закликала до хрестового походу проти монголів під знаменами Данила Галицького. Але допомоги від Риму він так і не отримав, і до кінця життя самотужки чинив опір Золотій Орді. 1978. В Києві стала до ладу перша в Радянському Союзі лінія швидкісного трамваю. Її вирішили побудувати через активне будівництво нових житлових масивів. Виникла потреба перевозити до центру міста більше 25 тисяч пасажирів на годину в одному напрямі. Досвіду організації маршруту з такою пасажиромісткістю в Радянському Союзі тоді ще не було. Довелось звернути увагу на міжнародний досвід, і у 1970 році була прийнята постанова про будівництво мережі швидкісних ліній київського трамвая, що мали забезпечити перевозку пасажирів з обох берегів Дніпра. 1994. Помер український фізик-теоретик Дмитро Іваненко. Він народився у Полтаві у 1904 році, навчався в Харківському та Ленінградському університетах. Спочатку працював у рідній Полтаві, а потім переїхав до Ленінграду. Світове визнання Дмитро Іваненко здобув у 1932 році, коли першим запропонував протон-нейтронну модель атомного ядра. У 1935 році вчений був заарештований, у засланні викладав у Томському університеті. Через 5 років повернувся до Києва, де очолив кафедру в університеті імені Шевченка. Дмитро Іваненко зробив величезний внесок у розвиток багатьох розділів ядерної фізики, теорії поля та теорії гравітації. 1999. Конституційний суд України визнав неконституційними статті Кримінального кодексу, що передбачали смертну кару. Вже з наступного року Верховна Рада внесла зміни до Кримінального кодексу, якими остаточно вилучила поняття «смертна кара» зі списку кримінальних покарань. Це була обов'язкова умова для перебування України у Раді Європи. Вперше мораторій на виконання смертних вироків почав діяти у 1995-му. Та раптом з'ясувалося, що це рішення було прийнято без дотримання належної процедури. Тож смертні вироки знову продовжились. З другої спроби у 1997-му мораторій почав діяти, і відтоді в Україні вже нікого не страчували.